рынках он монолитный. Мы хотим выяснить, чей это участок, давалось ли разрешение на притул к речке строительства забора. Я від вас, ну від мене були на цій неділі такі самі люди, от як ви, от і по поводу того, що там будівництво. При мені нічого не давалося, тому я до кінця всіх тонкостей сам не знаю. Uh-huh. Ну разом з тим я, ну, вам хочеться писати з мене. Молодой чоловік. Я журналіст, так. А, ну журналіст. Напишіть мені листа, я вам дам. Ми написали листа. А ще таке питання. Ці забори, якщо немає дозволу, та і навіть з дозволом, не може бути дозволу, притул до річки ставити забори. Підлежить знесенню. Ви нам напишете відповідь, що ви, які ви листи, не знаю, хто там поставив забор, є ли у нього в собственності цей участок, були попередження ли про знесення забору і що було, які дії були прийняті для цього, щоб забор знесли. Вивчимо, подивимося і надамо вам відповідь. Добре, дякую. Я Достину Фіючу, можна я питання задам? Це стосовно генплану по соборенні там з цільовим. Є питання, я був особисто присутній на сесії 12.02, де затверджувався його підходу до цього генплану, який на стіні був розміщений. А де зараз цей генплан? Безпосередньо подивитися можна на нього? В архітектуру зайдіть, відділ архітектури. Є, ну, саме цей, який був розміщений на сесії. Я не знаю, який там це. Той, що затверджений, який є генплан, він же є затверджений, який же генплан затверджений. Mm-hmm. Інститут, який розробляв, він же ж відповідає за це. Він відділ архітектури? Так. Да, да. А скажіть, будь ласка, чому план на сесії, який приймався, відрізняється від плану? Я на дух не відповідаю. Ну, я повторюю, я на дух не відповідаю. Ну, потрібно подивитися спочатку. Да. Для того, щоб це відповідати, ну, треба вже вияснити, а тоді говорити. Ми вже виясняли фотографії. Все, бувайте здорові, ви написали, все, бувайте здорові. Я вас дуже люблю. Дякую, дякую. Я вас дуже люблю, бувайте. Ми вас теж любимо. Чекайте, ще маленьке, невеличке запитання. Якщо у вас немає доповнень стосовно соборення, немає? Ну, доповнення. Марія, це безпосередньо теж наші спів-ОТГшники. Олесь Тимофійович, я надав там запит. Я прошу вас стосовно чайки окремо подивитися, стосовно, скажімо так, своєвільно встановлених, самовільно встановлених перешкод, а саме блокераторів, які на дорожні частини. Я прошу вас які блокератори? Ну, парковки, які на комунальній землі організовані деякими ФОПами, і там є запити, ну, які я від себе бачу. Можна, от я не голова, давайте ви не активіст, давайте просто просту людину. От їде проста людина, чи приїхала, їй треба десь поставити машину. Де вона повинна поставити? Чудове запитання. Чудово. Людина повинна десь поставити машину. Так, я пам'ятаю.